У ніч з 31 жовтня на 1 листопада відзначають Хеллоуін. У Тернополі його святкують здебільшого молоді люди. До цього дня у розважальних закладах зазвичай проводять тематичні вечірки, а молодь одягається в різноманітні костюми. Тим не менш, думки тернополян стосовно цього свята розділилися. Це для молодих, для нас воно неприємне, це є американське свято. З якої точки зору подивитися? От, якщо брати з релігійної, то це не є хороше, це не є гарно. А з точки зору молодої людини, дуже навіть гарно. Це для нас як така не наше свято, але ми не будемо відставали. Це не є наше свято, воно більше святкується в закордонних країнах, але не в нас. У нас більше Різдво вважається святом, але не Хеллоуін. Вважати якихось там духів важливими в наш час – це не є логічно. Священнослужителі кажуть, свято має християнське коріння. 1 листопада в католицькій церкві – День усіх святих. Традиційно прийнято згадувати та молитися за всіх померлих. Однак останнім часом воно набирає комерційного забарвлення. Змінюється і сама суть свята. Власне, церква, я би сказав, що навіть в певній мірі не схвалює ці речі. Чому? Тому що ми говоримо, якщо це є забава, гра для людей, спосіб повеселитися – одна річ. Говоримо про вкладання в цього вже якихось, знаєте, моментів містичних, лякливих, чи щоб щось пов'язано з злим духом або поклоніння якимось злим духам. Воно вже починає людину спокушати і відтягувати від розуміння правдиво, що є смерть насправді. Подумай, чи потрібно це нам і нашим дітям? Такі слова, серед іншого, розміщені на плакатах, які сьогодні можна побачити у Тернополі. В такий спосіб місцеві активісти закликають городян відмовитися від святкування Хеллоуіна.